Дорогі гуцули, ніколи не соромтесь того, що ви гуцули. Будьте завжди горді. Пам'ятайте, що ви особливі. Ви унікальний представник нашої нації. І кожен раз, коли ви слухаєте, чуєте слово гуцул, у вас повинна підніматися голова і розправлятися плечі. Ви тримаєте на своїх плечах унікальний дух, унікальну культуру, унікальну традицію. Спасибо.